Як тримати своє тіло в тонусі та гармонії з навколишнім світом, докладаючи до цього мінімум зусиль? Спеціалісти косметологічної клініки MedLife знають відповідь на це запитання. Для своїх клієнтів вже цієї осені вони підготували приємний сюрприз. Нині в клініці діє нова послуга – тайський масаж. Тож поринути у світ задоволення і тайландської екзотики тепер можна і в Рівному. Тайський масаж – це особлива методика, особливий масаж, тому що це поєднання енергетичних технік з глибоким розминанням м'язів, сухожиль, з елементами мануальної терапії і з елементами пасивної йоги, так би мовити. Техніка тайського масажу настільки унікальна та водночас складна, що лише корінні тайландці зможі досконало оволодіти нею. Досвід та секрети методики передаються століттями з покоління в покоління. Тож на спеціальне запрошення косметологічної клініки MedLife до Рівного на рік завітала професійний масажист Таїланду. Техніку тайського масажу вона освоювала при буддійських монастирях, починаючи з маличку. В її чарівних руках людське тіло наповнюється чудодійною енергією. Масаж тіла від кінчиків пальців ніг до верхівки голови дарує організму стан гармонії та припливу життєвих сил. Тайський масаж значно підвищує тонус кровоносних судин, збільшує рухливість суглобів, дарує розумове розслаблення, знімає біль у тілі, напругу. Масаж приносить полегшення при радикулітах, затисках м'язів, остеохондрозах, порушенні сну, проблемах з травленням. Водночас він є універсальною і комплексною методикою, тож підійде будь-кому, запевняють лікарі. Тайські масажисти вважають, що підібрати ключ до пацієнта можна до будь-якого. Тому що якщо не можна працювати на спині, можна працювати на стопах, масажуючи рефлекторні точки, біологічно активні точки на стопах. Якщо не можна на ногах, можна працювати на голові, комірцевій зоні, для того, щоб покращити кровопостачання, зняти стрес і покращити, ну, оздоровити пацієнта. Хто хоч раз відчув на собі вплив тайландської екзотики, залишається під враженнями на довгий час. Відчуття такі дуже приємні, відчувається полегшення, ну, дуже приємно, особливо з доповненим фут-масажем. Дійсно розминаються всі точечки, які відповідають за кожен орган нашого організму. Супер. Нині тайландський масаж користується надзвичайною популярністю серед клієнтів, розповідають у косметологічній клініці MedLife. Багато в нас вже людей відвідало цю процедурку, подобається, записуються на слідуючий раз, також дарують цю послугу нашу своїм знайомим, друзям. Ми маємо отакий подарунковий сертифікат. Ми його оформляємо і наші клієнти дарують його як чоловікам, так і жінкам. Також на чудодійний тайський масаж нині діє 20% знижка. Тож, аби відчути теплий дотик сходу до вашого тіла, завітайте у косметологічну клініку MedLife, що на Студентській 14. Не відмовляйте собі у задоволенні відчути багатогранність життя та світових культур.